Навіки у небесному строю, боронячи Україну, загинув смілянин Михайло Яценко. Все своє свідоме життя він працював на будівництві, вкладаючи усю свою душу і професійний талант, повідомив міський голова Сміли Сергій Ананко. Після повномасштабного вторгнення Михайло був мобілізований до лав Збройних сил України, проходив службу на посаді стрільця, помічника гранатометника. Життя захисника обірвалось 16 вересня в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донеччини. Під час ротації група потрапила під снайперський обстріл та обстріл з АГС-17, які коригувались ворожими БПЛА. У Михайла залишились батьки, дружина і два сини. Поховали героя на Алеї Слави Заграблянського кладовища.